Вельмишановний пане генерале, шановні офіцери, курсанти, шановні викладачі, викладачки, студенти і студентки, співробітники і співробітниці, наша окраса, учні і учениці Українського фізико-математичного ліцею, найкращого ліцею у світі. Я вчора розповідав нашим гостям з Чехії, що такий ліцей у світі один. Сьогодні ми маємо з вами таку, з одного боку, урочисту, з іншого боку, робочу подію, бо 31 грудня 2022 року, як і сьогодні, на жаль, вночі, негідники з боку північно-східного сусіда завдали удару по ось цьому нашому кампусу. Кампусу, ось там на доріжці колись стояв камінь, тут буде споруджено Київський державний, тоді так він називався, університет імені Тараса Григоровича Шевченка, і планувалося колись в інші часи, що дійсно вся ця місцина, вся ця територія, яка тоді була Україною, що тут буде університет. Це все наша з вами територія, це все наша з вами мала університетська батьківщина. І ось в цьому місці наші вороги зробили підлий злочин, як вони тільки так і вміють робити. Вони зруйнували наші корпуси, наші будови, наш стадіон спортивним комплексом. Але так як ми відбудовували і відбудовуємо наш центральний кампус, так само і тут ви бачите вже багатьох корпусах відновлено, відбудовано, і це наша відповідь ворогу. Але ще однією такою відповіддю є те, що ми сьогодні з вами ось цих визначених нашими фахівцями з ландшафтного дизайну місцях ми висадимо кримську сосну. Ну ж таки, це не випадково, тому що єдине місце, де в 2014 році на материковій Україні відкрили кримсько-татарську мову і літературу. Це був Інститут філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Єдине місце, де на сьогоднішній день на виконання доручення президента України Володимира Олександровича Зеленського і за зверненням представництва президента України по Автономній Республіці Крим влітку розпочинається на базі Інституту публічного управління та державної служби підготовка фахівців магістерського рівня за 281-ю спеціальністю публічного управління та адміністрування за програмами поствоєнне урядування на деокупованих територіях. І ось цей символ, кримська сосна, це символ того, що ми з вами готуємося повернутися в наш Крим. І наша сьогоднішня толока – це є символ. Кримська сосна – це є символ того, що Крим – це Україна. Це є символ того, що ми з вами ніколи не здамося, коли ворог руйнує. Ми відбудовуємо, ми розбудовуємо, ми наводимо лад в нашій домівці, ми дбаємо про довкілля і пишаємося цим.